Звіт пам'яток історії та культури України, Полтавська область, Гадяцький район. Видання, яке презентували у краєзнавчому музеї. Працювали над ним науковці закладу. Книга продовжує розповідь про культурну та історичну спадщину Полтавського краю. 9 книг про різні райони області уже видано. Науковці обіцяють дослідити кожен і місто Полтаву окремо. У виданні про Гадяцький район, крім вступної частини, майже 500 статей про пам'ятки району. Половину книги складають списки загиблих і зниклих безвісти людей за часи гітлерівської окупації. Опрацьовувалися матеріали Центрального архіву Міністерства оборони Російської Федерації, потім опрацьовувалися матеріали Полтавського державного архіву, опрацьовувалися книги пам'яті, матеріали нашого обласного, Полтавського обласного військового комісаріату. І це все зводилося докупи і получилися такі списки. Одночасно із презентацією у краєзнавчому музеї вручили обласну премію за вивчення історії Полтавщини. У нас є премія Полтавської обласної ради імені Лялі Убивовк щорічна. І сьогодні ми будемо вручати номінантам, які перемогли у наших номінаціях. За фільм про історію Полтавщини свою премію отримав журналіст Микола Дряпак. Серед інших були і Сергій Козлов та Юрій Гужва за спільну книгу про партизанський рух.